Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні знову ж таки така буде. Можна не сумніватися, тому що на сьогодні в гостях людина, яка стабільно з'являється раз півтора десь місяці в нашому ефірі, і ви завжди дуже ці ефіри любите, і це є за що. Тому що пан Віктор Бобиренко, напевно, як ніхто інший з політехнологів, аналітиків, вміє дійсно простими словами пояснити складні речі так, щоб це стало зрозуміло будь-кому. Напевно, в цьому його сила. Я вже, чесно кажучи, задобався постійно нагадувати про його знаменитий прогноз про президентство Зеленського. Мені здається, вже всі в це вивчили. Ну, але давайте ще раз повторю, що це людина, яка перша спрогнозувала президентство Зеленського. Тому ми так багато будемо про Зеленського говорити, тому що, напевно, ну, що це називається по принципу Тараса Бульби. Я тебе породив, я тебе б'ю. Звичайно, ми не породили президентство Зеленського, ну, але, я думаю, суть жарту ви зрозуміли. Отже, в гостях у нас сьогодні Віктор Бобиренко. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго здоров'я. Видно, чути мене. Так, да, все супер. Чудово. Дякую, що знайшли можливість і час приєднатися до нашої розмови. Ну, власне, я пропоную розпочати це то питання, яке, напевно, хвилює всіх найбільше. Дуже цікава ваша рефлексія на цю тему. Оця певна, я би сказав, шизофренія, яка у нас відбувається останні кілька місяців в медіаполі. Тобто, з одного боку, у нас посилення мобілізації. Причому, я так розумію, по судячи заяви військових та й самого головнокомандуючого Верховного, темпи мобілізації зараз якраз ті, які влаштовують командування, які дозволяють поповнювати і санітарні втрати, і навіть промувати якісь резерви. Окей, супер. Тобто, з одного боку, ми Верховна влада говорить про те, що ми воюємо, все понятно, там та-та-та. Окей. З іншого боку, майже кожен день ми бачимо, як президент Зеленський, виключно, до речі, західним ЗМІ, що характерно, не українським, постійно дає коментарі, де він постійно говорить про справедливий мир, що зовсім скоро у нас буде формула, все це можливо, в цьому році ми його досягнемо. Причому постійно називається термін «кінець листопада», «листопад». Це вже кілька разів звучало і в інтерв'ю «Лімонт», і там багатьом іншим медіа, навіть вже не суть кому, бо це, в принципі, постійно повторюється слово в слово. Я просто хочу зрозуміти, то що відбувається. Тобто, з одного боку, ясна справа, що у нас війна зараз вийшла, напевно, на пік, бо Росія явно пішла ва-банк і кидає все, що в неї є, вже без задньої думки на фронті. І це, напевно, може дійсно свідчити, що вони там вирішили, так би мовити, підвищити ставки перед якимись перемовинами. З іншого боку, я не зовсім розумію, а на що їм на ці перемовини прямо зараз іти? А може Зеленський щось знає? Коротше, і що це за шизофренія, коли ми в країні ми говоримо про війну до переможного кінця, але кожен день ми робимо заяви про справедливий мир, Єрмак у нас готує вже саміт миру офіційно, другий і так далі, і тому подібне. Що відбувається з вашої точки зору, пане Вікторе? Прошу. Дійсно шизофренія якась. І це людина, яка менше рік тому, от ще в листопаді, в грудні, Зеленський заявляв, що головне там хоч по 500 метрів, но визволять рідної землі, там типа наступаємо. Да? На що Сирський йому казав, що у нас немає ресурсу наступати і не можна наступати нашому слабшому потенціалі, особливо в артилерії. Сенсу наступати не треба, але Володимир Олександрович хотів бути героєм і наступав. Зараз риторика помінялася. Чому? Риторика помінялася, тому що в Офісі Президента побачили тенденцію, про яку ми з вами вже говорили. Принаймні, я тестував в кількох проєктах Міжнародної організації міграції, там в Сумській області, в прикордонних громадах. Я їжджу вже фактично півтора року. У нас 17 тих так званих прикордонних, зараз це фактично прифронтових громад. Да, от зараз в Сумах дуже неспокійно, там кажуть, що там ми на суджу наступаємо, чи суджі на нас. Ну, в общем, тут зараз тут треш. Але то якби похідне. Тобто це просто, щоб пояснити, що Сумщина, 17 із 51 громади, фактично прифронтові громади, фактично в лінії фронті, та 20-кілометрова зона в нас вважається, да, там лінії фронта. І от я їздив по цих громадах, і минулого року я задавав 4 простих питання. Вірні, одне питання, але 4 варіанти відповіді. Ну, як в анкеті, да? Там, типа, люди добрі, скажіть, що ви вважаєте перемогою.
Я спілкувався, у мене цільова група, це, як правило, бюджетники, вчителя, діячі культури, старости сел, ну, от, у якісь органи місцевого самоврядування. Тобто все, не було у мене дітей молоді, не було пенсіонерів, тобто це група умовно там 20-60 років. Да? От, і давав, що ви вважаєте перемогою, да? Таке питання. І чотири варіанти відповідей. Перше, там, типа, що, ну, де фронт стоїть, там хай буде новий кордон, там, типа, нам би пофіг, хай тільки, щоб закінчилась війна. Це перший варіант. Другий варіант, вихід на територію підконтрольну Україні 23 лютого 22 року, тобто звідки почалася велика війна. От, третій варіант, вихід України, ну, ЗСУ на кордони 91-го року. І четвертий варіант, перемога, це коли ми загнали супостата за Можайськ і спалили Москву. Так от, ну, всі кажуть, ну, ми б, звичайно, за четвертий варіант, але він нереальний, тому там, а перший там, типа, нам не підходить, і найбільша кількість людей були за третій варіант, тобто вихід України на кордони 91-го року. Десь це було 80-90% минулого літа, і це ж, помітьте, це який регіон, це прифронтовий, це люди, які кожен скажімо так, це там, де 10-річні діти дуже чітко розрізняють приход і вихід. Да? От, сумчани зараз тільки навчаються цьому, а, скажімо, в Писарівці, в Білопіллі, в Ворожбі, це вже, ну, якби, ну, діти розуміються на цьому, діти-експерти. Так от, і десь 80-90% були за те, що вихід на кордони 91-го року ми будемо вважати перемогою. Зараз на Сумщині таких десь відсотків 70, тобто ще дві третини. Але тенденція очевидна, що менше. Більше людей, які кажуть, та вже де зупинимося, там їх і хватить, аби тільки перестали стріляти, вже достав. От, тенденція очевидна. Я попереджав, що будь-яке суспільство втомлюється від війни. Втомлюється армія, через армію втомлюється суспільство. Чому я так говорив і продовжую говорити? Тому що я знаю добру історію, особливо військово-політичну історію. І ми знаємо, що там французи втомилися від війни 1940 року і підтримували уряд Віші. Так само, скажімо так, втомилися армія Росії в 1917 році, коли в серпні 14-го року був такий ура-патріотизм за віру царя Отечества, там збирались іти, да, там поети, навіть Єсенін, пацифіст Єсенін, той записався десь там добровольці, та, не кажу вже про Ніколая Гумільова. От серпень 14-го року, а вже в лютому 17-го штик в землю, а в листопаді 17-го армія посипалась. Чому? Суспільство втомилося від війни. Так само німці здалися в листопаді 18-го року, за 70, були, вони були за 70 кілометрів від Парижа, але здалися. Чому? Тому що втомилося суспільство. Те саме було з японцями в 45-му році, тобто всі суспільства втомлюються від війни. Виключень немає. Хто кого пересидів, той і молодець в довгій війні. Тому Офіс президента дуже зрозумів чітко тенденцію. А у нас Зеленський, вождь наш, він електорально залежний. І він почав... Ну, йому сказали, що Володимир Олександрович, що тут вже тенденція до того, що там раніше, рік назад, всі казали, Володя, наступай, давай, побіга, це якщо ти плюнеш з руїн Керченського моста, оце тоді перемога. А зараз якісь матері кажуть, так віддайте сина, там, мені пофіг там, на той Донбас, на той Крим. От, і така тенденція буде продовжуватись. І вони замість того, щоб налаштовувати суспільство, тобто тут можна поступати двома шляхами, як, або як Віші в Франції в 40-му році, або як в тому ж самому 40-му році Черчилль в Англії, да? Коли французи здались, а Черчилль сказав британцям, а ми будемо воювати там на дюнах, на пляжах,
ми будемо воювати, британці, я вам нічого не обіцяю, крім там поту і крові, але ми не будемо здаватися, давайте триматись до кінця, там типа вистоїмо. От, то у нас починається, ну така, ну це не паніка, це, але там, ну, легкий шорох, да, вже. От, і знову ж там, якщо говорити про саму ідею мира, да, у нас багато наївних українців, які, от 65% українців, да, ми за переговори, але 55% при цьому, ні, нічого там, ми не віддамо нічого там, нічого подібного, мир може бути тільки на наших умовах. Це дуже наївні українці, це українці, які в 19-му році повірили Зеленському, коли Зеленський казав договоритися посерединки, видіть мир в глазах Путіна, головне перестати стріляти, і люди думали, він, мабуть, щось знає, він знає якийсь великий секрет, давайте проголосуємо за нього, тому що, ну, не може ж він просто так дудеть, що там, типа, я віжу мир в глазах Путіна, або там, типа, головне перестати стріляти. Він щось знає, от зараз він, ми за нього проголосуємо, і тут же буде мир. От, і це із той же самої серії, що буде мир. Тобто, багато людей, які за переговори, типа, прийшов час для переговорів, але при тому, що Зеленський якусь знає формулу миру, от вчора заявляв Зеленський, що ми працюємо над формулою мира. Над формулою мира. Володимир Олександрович, ну от хоча б концептуально, я розумію, що для того, щоб написати там 10 пунктів формули миру, потрібно ще півроку працювати. Ну окей, не півроку, серпень, вересень, жовтень, там листопад. До кінця листопада за 4 місяці вони обіцяють написати нам, ну умовно, там 5-10 пунктів. І у мене питання тільки одне. Володимир Олександрович, назвіть головний пункт. Ми умовами миру висуваємо все-таки, що кордони 91-го року чи ні? От саме головна умова. Но мовчить Зеленський. А багато людей, які в тому числі йому вірять, от, тому що якраз в категорії тих, хто довіряє Зеленському, найбільше тих, які за перемовини, але при тому проти, проти того, щоб, ну, віддавати якусь нашу територію. Да? Ну, тобто це, ну, це дуже наївні люди. Їх хочеться спитати, а ви Путіна взагалі слухали, що Путін каже? А Путін каже, що 4 фактично області плюс Крим – це суб'єкти Російської Федерації. І тому він каже, ви віддайте нам ще Запоріжжя і Херсон, і тоді ми подумаємо, там, чи починати перемовини, чи ні. Но у нас наївні думають, що Зеленський щось знає. Він гадство, він же ж такий розумний, він щось знає. Він зараз каже Путіна, а ось наша формула миру. А Путін такий гляне і, боже ж мій, а як же ж я раніше не догадався, а тут в формулі написано щось таке, про що там в серпні місяці Буткевич і Бабиренко навіть не здогадувались. А от я прочитав і вирішив, що Володимир Олександрович, звісно, от тепер я поняв вашу формулу, і я вивожу війська, взриваю за собою Керченський мост, от всі триколори забираю, все, забирайте Крим, все, я все прочитав вашій формулі, я за цю формулу. Ну, бред же ж, бред. Не може такого бути? Звісно ж, не може. От, і тому якби це дійсно, ну, це шизофренія якась. Я розумію, що вони хочуть провести формулу миру. Вони сьогодні додали, вірніше, Зеленський вчора сказав, що значить, Ботсвана долучилась до наших мирних планів, це, ну, колишня Південна Родезія, да, там, от, ну, дикі краї, але між тим, типа, все, нас стає все більше і більше, все, і Зеленський, все більше країн, які вважають, що міжнародне право – це непорушність кордонів. Окей. Все більше і більше країн. Але ж Росія це не визнає, вона ж мала в виду наше міжнародне право, Хельсинські угоди там і так далі, і так далі. От, мало того, найбільша тиранія, ну або, скажімо, автократія світу Китай, каже, що, ну, це всього лиш конфлікт, тобто пряме порушення міжнародного права, там це конфлікт. Я студентам, щоб кажу, що основа міжнародного права – це от щось типу як в футболі. Ізначально домовились грати ногами, і тільки воротарю можна руками, і то в штрафні.
От, всі решта грають ногами. А Росія каже, а ми будемо грати теж з вами в футбол, але у нас ще трошки можна баскетбол. Ну, ви граєте в футбол, а ми з вами ще будемо трошки баскетбол, волейбол, ну і бокс. Якщо ви заходите в штрафну, то ще і ми можемо вам в дюнді дати. От приблизно, як діє Росія. Але все, Росія сама собі видумала правила, вирішила, що там, ладно, в Херсон, вони в Херсоні хоч були там, хоч недовго, но були. А в Запоріжжі вони не були ніколи, но визнали це святою руською землюшкою. Я хочу нагадати, у нас же всі ж пам'ятають, ще, ну, такі, як я, 50+, пам'ятають ще совєтський гімн, але не знають же ж російського гімна. Так от, перша строчка російського гімна – «Росія – священна наша держава, священна». Вони ж себе вважають священними, і то вони освятили вже там. І все, тепер воно ж освячено, воно ж вже ж їхнє. Да, бред, звісно. Тобто, мир, але може ви скажете, що мир неможливий, що все, тепер будемо воювати там, типа, як ото греко-троянська війна, 10 років там, да? Ні, скажу я, може бути, ну, скажімо так, не мир, тому що мир між країнами Україна і Росія неможливий. Неможливий чому? З тої причини, що в обох в Конституції записано, ну, умовно, що Крим, у нас записано Крим – Україна, у них записано Крим – там суб'єкт Російської Федерації. І в Кримінальному кодексі у нас є стаття, де дуже чітко сказано, що той, хто пропонуватиме там виокремити якісь території України і віддати якимсь супостатам чи іншим країнам, являються сепаратистом, і це стаття від 10 років до пожиттєвого. Тобто той, хто скаже, давайте все-таки міліція, дадим Крим росіюшки, кримінальний злочинець, мінімум десятка. Тобто СБУ повинні тут же заарештувати. Понятно, що у нас ніхто такого і не скаже. Не скаже. Але ж на Росії теж ж ніхто не скаже, тому що там відповідна стаття теж є в їхньому головному кодексі. Тому єдиний можливий варіант припинення бойових дій – це перемир'я. Не мир, а от перемир'я, як часто буває в воїнах, спочатку домовляються просто перестати стріляти, тобто перемир'я, а потім кажуть, ну давайте, хто не став, поки це там якби буде демаркаційна лінія, а ми з вами будемо домовлятися там про статус, хто кому чого должен, да? От, причому там Росія може там, наприклад, зробити, ну як Борис Джонсон, заявляє, ну, в кулуарах, не при всіх, що там, типу, все одно, як би там не було, там Росія має здати Запорізьку атомну Україні. Тобто з Енергодара вивезти війська, відступити туди на південь до Каховки, умовно. Да? От, що це там не обсуждається. І Росія може навіть зробити там жест доброї волі, там, але все фактично зводиться, ну, експерти називають це корейським варіантом, хоча я би тут називав не корейський варіант, а чому ми тільки про Корею згадуємо, да? А не згадуємо, наприклад, про Кіпр. Кіпр, якщо ви глянете на політичну карту, він закрашений в одне, в один колір, і мало хто знає, що є ще північний Кіпр, який окупований Туреччиною, от, де живуть переважно турки. І що? І Туреччина, і Кіпр їдуть на Олімпіаду, Туреччину ніхто не виганяє з ООН, там ніхто там не той. Тобто конфлікт, як то кажуть, заморозили, і по факту де-юре Кіпр один, де-факто їх два. От, те ж саме можна там згадати, 42 роки тому закінчилась Фолклендська війна між Аргентиною і Британією. І що ми бачимо? Обидві країни на Олімпіаду. Аргентинці ж їздили ж в Британію на Олімпіаду. Да, їздили в 2012 році. Британські команди їздять туди в футбол грати. Всі разом там, типу, в них дипломатичні посольства працюють в обох країнах. Все. Але не вирішене питання Фолклендських островів. І Аргентина малює їх на картах як свої, Британія як свої. От вам 42 роки
Так і у нас, можливо, там типа будуть штовхати Зеленського до перемовин. Це безумовно, уже штовхають до перемовин. Але будуть казати, що давайте в конфлікт заморозимо і будемо років 50-100, ну 42 принаймні, 42. Британці ж дозволяють собі, аргентинцями, 42 роки говорити про статус Фолклендів. І ми будемо 42 роки говорити про статус Криму. Або як корейці там, будемо говорити 70 років про Корея єдина чи не єдина, да? Там, або як кіпріоти будемо, ну там, та ніфіг ділить. От, і оце от можливий варіант незакінчення війни, тому що війна не закінчиться, жодна сторона не визнає, вони не визнають Запоріжжя нашим і Херсон, ми не визнаємо Крим, Севастополь і Донбас їхнім. От. Тобто миру підписано, угоду там тим більше про дружбу не буде. Хоча яка дружба? Ви знаєте, колись в 1686 році Росія підписала, відставить, не Росія, тоді ще Московщина, да, підписала з Речю Посполитою угоду, і вона називалась, цей мирний договір був, і він називався «Вічний мир». А потім Росія якось з'їла Річ Посполиту. Після того, як підписала з ними вічний мир. І мені оце хочеться тим, хто хоче перемовин з Росією, спитати, ви вірите у вічний мир? Скільки Росія вже підписала вічних мірів? Та вона з нами тільки підписувалась в 97-му році останній, а перед цим Будапештський меморандум. Пане Віктор, а після цього там ще щось. Так може це і ок? Може, от, власне, на це і розраховує Володимир Зеленський, коли він, ну, він це в кожному інтерв'ю, по суті, різними словами говорить зараз на Заході. З іншого боку, до речі, я єдине перед тим, як ви будете відповідати, я скажу, що є ще такий аргумент, який, до речі, я чув від представників влади в неформальних бесідах, коли вони говорять так, типа, ну, дивіться, ребятки, ми, звісно, можемо типу, перетися рогом, але ж Росія, і це, до речі, правда. Я тут навіть з ними погоджуюсь, що Росія та теж цю гру грає. Вона ж постійно розказує, що ми за переговори, а клята Україна ні. І тому, мовляв, ми ж не можемо теж не говорити про переговори, щоб якісь там інші дяді нас не подивилися, сказали, так може дійсно це Україна хоче воювати, а Росія вже хоче миритися. Ну, мовляв, може, це теж гра. От я це хочу зрозуміти, бо я просто не можу зрозуміти, звідки така впевненість у Володимира Зеленського, що от саме в ці терміни це так буде. Це гра, це просто, ну, типу, ставка на авось. А що це? Ну, це, ну, я називаю тільки це не гра, а панти. В офісі президента сидять пантарези, які гонять, ото, як кажуть, панти для приїжджих. Ну, принаймні, в Сумах так кажуть, в Одесі, я чув, так кажуть, панти для приїжджих. Оце от як панти для приїжджих. Тому що це не може бути правдою. З огляду, ну, Путін, звичайно, поганий стратег. Поганий стратег. Путін, і це показав в лютий 22-го року, да, коли він думав, що тут наші будуть жінки, дівчата, зустрічати їх хлібом сіллю, там засипати квітами. От, і то вони там 200-тисячною армією там наважились по 9 оперативним напрямкам наступати на Україну. Тобто це все, що треба знати про стратегічні можливості Путіна. От, стратегії ніякі. Але, принаймні, все одно ж він щось думає. То, от, думає він приблизно так, він же ж вірить в реальну політику, реал-політик, да? Що дипломати там можуть говорити одне, але насправді відбувається щось інше. То він собі думає приблизно так. От в 1945 році Трумен, Черчилль і Сталін в Потсдамі, ну, спочатку в Ялті, ще Рузвельт живий був, а потім в Потсдамі домовились про кордони Польщі. Без Польщі. Тобто Польщу поставили до відома, да, що буде приблизно по лінії Керзона, там Західна Україна, Білорусі відходять СССРу, але там, наприклад, за це Польща там отримає південну частину Східної Прусії, там Сілезію і так далі, і так далі. Да, там типу, вирішили без Польщі. І так Путін думає, що ось виграє Трамп.
Значить, інавгурація Трампа буде там в числах 20 січня, плюс там типа місяць десь треба буде Трампу сформувати кабінет, призначити держсекретаря, там послати його в Москву, домовитися, як в якому Потсдамі чи в Ялті вони будуть домовлятися, і що сядуть Путін, Трамп і Сі Цзіньпінь і домовляться по про розділ світу, ну і зокрема України, да? Україну не візьмуть, не пустять на за стіл переговорів. Так думає приблизно Путін. Тобто детально, я може помиляюсь, але в основному думає так. І значить те, що Володимир Олександрович каже, ми вже будемо миритися з Росією в листопаді, це понти. Тому що Путін думає, що він заламає нашу армію десь, ну, умовно, за зиму, що ми не вистоїмо, у нас будуть блекаути, у нас посиплеться економіка, у нас ми будемо сидіти замерзнем без світла і тепла. От і тому для того, щоб Путіну зрозуміти, що війна, продовження війни це безвихідь, це, ну, треба, щоб настав умовно кінець лютого, початок березня, да, третя річниця СВО. От, і тоді він зрозуміє, що ні, треба все-таки міняти стратегію, що не виходить, все, Україну не зламав. От, тому те, що на перемир'я нас будуть штовхати, це безперечно, і я впевнений, що це вже зараз робиться. Не зря Орбан тут курсував, не зря Борис Джонсон літав до Трампа, да? Будуть нас намагатися примирити. Але Путін, він теж каже, що він сильно за мир, але сильно за мир він захоче, коли ми ж будемо хлопати їх по тисячі в день, от, і до березня ж нахлопаємо ще багато. Да? От в березні він зрозуміє вже, що все. І тоді він погодиться на варіант, наприклад, хто де став, того, там того і тапочки, да? Там умовно. Що фактично лінія розмежування буде лінією фактично кордону між Росією і Україною. Знову ж, не юридично, тому що обидві країни будуть малювати там його по-своєму, а фактично. І будуть штовхати на ці перемовини і Зеленського. І я впевнений, що його риторика, оця про мир, це не то, що він хоче себе миролюбним показати. І це не тільки тому, що він побачив тенденцію втоми українського суспільства від війни. І вони, мабуть, вже ж прорахували, що до березня місяця ця втома наростатиме. А це ще й тому, що його яростно союзники штовхають на це. І вони йому приводять наступні аргументи. Наприклад, Володимир Олександрович, а скажіть от нам, вашим союзникам, а от якщо станеться диво, наприклад, стається диво дивне, російська армія сиплеться і відступає на кордони 91-го року, зриває за собою Керченський міст, от, уходить з Донбаса, там з Краснодона, там в Маріуполі знову майорять там жовто-сині знамена, все якби нормально, да? Ми забираємо назад з населенням. І вони питають от, Зеленського, як я питав недавно на одній безпековій конференції, теж були там представники, депутати від «Слуг народу» і толкові, до речі. Да? Бо я дивлюсь на сумських, так думаю, що не вже всі такі? Ні, не всі. Є у них і толкові. І я от кажу там, типу, чудаки, а у вас є відповідь на питання, там, типу, блін, а що робити з цим нелояльним для нас населенням? А чи знаєте ви те, що, ну, от у нас статистика вимірює більшість показників в показниках на, ну, на тисячу населення, да? Там кількість злочинів на тисячу населення, кількість там абортів, наприклад, на тисячу там онкозахворювань, да? Все міряють на тисячу населення. Ви знаєте, кажу, що на тисячу населення найбільше вдів не у Львові і не у Харкові, і навіть не в Калугі, і навіть не в Бурятії, а найбільше в Донецьку. То, що там навіть філармонію там послали на фронт, вона там вся полягла, да? Так от там найбільша кількість вдів, а у цих вдів є діти. І вони ж стають знову нашими ж громадянами. Я кажу, а як поставляться вдови
загиблих наших, от, да, там в Сумах, в Києві, у Львові, до того, що тим же ж дітям теж треба виплачувати якісь ці гроші, да, за те, що вони сироти. Да, і вони мають пільги там якісь при вступі там, в вузи, там ще щось. Там, чи як до цього віднесуться у Львові, Києві, в Сумах? А цікаво. А ви прораховували це, як там віднесуться? Чи вони все-таки будуть там казати, мама, там ми тут у України, от Зеленський нам виплачує оці криваві гроші, але ми все одно ж його ненавидимо, да? От, тому що це він нашого татуся вбив там, да, і ви посиротіли. От, як вам це? А це тільки в Криму 2 мільйона 700. Ну, ладно, 700 понаїхавши, ми їх там виженемо, скажемо, що хто неправильно в'їхали, да? Але ж 2 мільйона. І на Донбасі, там в Донецькій, в Луганській області ще майже 3 мільйона. 5 мільйонів такого населення. А типа, а є у вас, Володимир Олександрович, там 20-30 тисяч, я точно навіть не можу передбачити, скільки вчителів української мови і літератури, і історії. Тому що якщо хімію ще можна там по-русски читати десь в Бахчисараї, Сімферополі, то хто буде читати дітям от 1 вересня 25-го року, вони прийдуть в визволену Ялту, і там хто їм буде розказувати про і українську історію, про те, що Путін ла-ла-ла, коли ще вчора їх учили співати «Росія – священна наша держава». Ага, от, а у нас же ж, а хто буде там, не можна вибори буде проводити, перші 5 років будуть військові адміністрації. І хто там в Бахчисарайській військовій адміністрації чи в Краснодонській буде здійснювати, ну там виконувати роль органів місцевого самоврядування? У вас є ці команди? Ці люди підготовлені? Ви їх вмотивували? Ні, немає відповіді у Зеленського і в його команди на це питання. І саме головне питання, виходить же, що там сидить десь в Луганській інвалід, який воював проти нас, отримав інвалідність. Ми йому будемо оплачувати інвалідність? Бо Путін точно не буде. Путін ні на які репарації не погодиться, якщо буде перемир'я. Ми будемо тим людям виплачувати чи ні? Володимир Олександрович, скажіть чесно людям. А виходить, що, ну, що ми ж змусимо, вони ж подадуть в Європейський суд з прав людини, скажуть, я громадянин України, як мені можна не дати там цю. І на цій підставі, оце всі ці питання задавши, потім скажуть Зеленському, Володимир Олександрович, а Крим, він вам потрібен? Може, обійдемося тим, що здадуть Запорізьку нам атомну, ну, може, там весною зберемося з силами, відіб'ємо там Скадовськ, Каховку, Мелітополь, ну, умовно, визволимо південь Запорізької і Херсонської областей, і, може, зупинимося, може, в Крим не заходить. І от я впевнений, Богдане, що йому от таке кажуть кожен день. Причому на камеру всі йому кажуть, там, типа, Крим – це Україна. Але як тільки камера відходить, в кулуарах кажуть, Зеленський, що ти будеш робити з Кримом? Він тобі не потрібен, залиш його Путіну. Тобі не потрібно ні 5 мільйонів нелояльного населення, виборців. Вони ж за те не підуть голосувати. Для Зеленського це крепкий аргумент. От. Ну, навіть якщо там на ці вибори, понятно, що вони не підуть, да? Там буде перехідний якийсь етап. Але на наступні ж підуть уже там, через 5 років. От. І таким от нехитрим способом Зеленського кому кажуть, давай, Вова, зупинимося, ми поговоримо з Путіним, щоб він віддав все-таки там енергодар по-любому, може там сирський там збере якісь 14 бригад, які ти кажеш, не озброєні, ми озброїмо, та ви визволите Мелітополь і все. От так приблизно йому розказують. І тому Зеленський закидує суспільству вудку таку, що а може мир, і він же ж каже, він же ж сам сказав, а перед цим сказав Кулєба, а перед цим казав Єрмак, що ми допускаємо варіант повернення Криму дипломатичним шляхом. Ну, це ж воно є. Той, хто вірить. Я ж не можу про своїх співвітчизників сказати, що цей українець дурак. Передбачається.
українці ж не дурні, да? І тому я кажу, що дуже наївна та людина, яка думає, що можна повернути Крим дипломатичним шляхом. Японці Шитакани і Туру повертають уже 80 років. Ну там трошки інша історія. Вони Другу світову програли все-таки, на секундочку. Це ж перегляд по суті історії. Я, пан Віктор, вибачте, що прибив. Ну просто я от хочу один момент важливий для себе уточнити. Просто я не сумніваюся, що Росія уважно, ну скажімо так, вони розуміють прекрасно, що да, в 25-му році у них вже почнуться дійсно великі проблеми по озброєнню і так далі. Але мені здається, що оцю історію з перемовинами вони багато в чому самі розпочинали. Чому? Тому що це ж дуже сильно демобілізує українське суспільство. Тому що в процесі, ну от уявімо собі, що ці перемовини дійсно почнуться. Я вже там не знаю, як вони почнуться, ну якось вони починаються. Почнуться постійно вкиди на тему, а від чого ми готові відмовитись, а на яких умовах ми готові там на якісь перемовини йти. І ми вже прекрасно розуміємо, що почнеться історія така, що хтось буде за, хтось буде проти, почнеться обговорення, а може дійсно, ну нафіг нам Крим, а може нафіг нам Донбас, що ми не можемо, ну і так далі. І це ж буде дуже деморалізуюче впливати і на тил, і на армію, і на бажання протистояти в принципі в війні. І це те, що треба Росії, тому що Росія, по суті, ставить, розуміючи, що на даний момент вона військовим чином не може перемогти, ну вона ставить на цей повзучий наступ, поки є можливість. І на деморалізацію українського суспільства і бажання протистояти в умовах, коли, по суті, на жаль, у нинішньої адміністрації американської весь план – це, типу, не дати Україні програти, хоча, як правильно сказав Тімоті Еш, мені здається, не дати Україні програти – це означає, що вона вже програла. От, в принципі, така ставка – це вже програшна ставка. Ну, да менше з тим. Просто я не розумію, що хоче, на що розраховує Зеленський стратегічно. От я кожного разу, ми з вами вже дуже тисячу разів про це говорили, окей, але ну, він же не може ну, не думати про те, що буде не тільки через місяці-два, через там півроку. Тобто, як він сподівається, він же ж дійсно, я впевнений, він хоче, і ми з вами про це теж говорили, він дійсно сподівається ще і потім стати президентом друге. Так, а що він хоче продати суспільству з такими розкладами, якщо це навіть не Мінськ, який він так сильно ганив? А я навіть не знаю, ну, тобто, я впевнений, що навіть якщо вони перепишуть якесь перемир'я, ну, єдине, що може ракети до Львова летати не будуть, але ракети будуть літати все одно при фронтовій зоні, буде і арта працювати, і танки, ну, може не буде там суперактивних наступальних дій, але війна буде продовжуватись. Тобто буде такий собі 2015 рік в кубі на фрактал, як кажуть. Так в чому розрахунок? От я просто не можу зрозуміти. Тобто на що він розраховує, кажучи те, в чому він взагалі не має жодної гарантії. Звідки ця впевненість, навіть якщо це панти, ну панти ж все одно треба на чомусь хоч трошки ґрунтувати. Ні, от якраз у них команда пантарезів таких, що вони, ну, і вони ж в 19-му році там, головне виграти вибори, зараз ми там наївним українцям там навішаємо лапші, головне там довести, що це от у нас Зеленський, це ви хотіли порядного президента, отримайте, да? Ось, а також ж вони ж пантарезали ж тоді, да, там, типа 4 тисячі вчителям, війна, весна прийде, сажати будемо, там у нас там нема корупції. У них кожен день вони давайте сьогодні відбрешемося, а завтра буде завтра, і завтра теж якось відбрешемося. Ну але ж масштаб інші сподівання. Масштаб зовсім інші, пане Вікторе. Ви ж розумієте, тут зовсім інша історія. Я ще раз, ну давайте, це ж все одно 101 історія передвиборча обіцянка, чорт би собі з нею, да? Яка б вона дурна не була. А тут мова йде і про його, ну в принципі, фізичне виживання. От я він цього не розуміє. Ні, це віра, от повірте мені, вибачте за тавтологію, повірте, що у Зеленського є віра в власну фартовість. Він думає, що він щасливчик, що він може відпетляти, і він щиро в це вірить. От коли він говорив, що я віжу мир в глазах Путіна, він говорив це щиро. Він думає, що ну якось ж воно буде, якось должно бути, я там типа фартовий, мені повезе, там десь щось ще що. Так само вони думають, що вони зайдуть у владу, бо відбрешуться. Ну, наприклад, там варіант. Вони не допускають Залужного, або навпаки випускають кандидатів в президенти зразу 10 військових, і Залужний, і Сирський піде там, типа, умовно, і Буданов, там, типа, і от, а в другий тур там попаде Зеленський, і хтось, і Зеленський переможе там. От, ну, це таке. Вони думають, що просто, і, до речі, вся команда вірить в фартовість Зеленського, що він якось зможуть відпетлять. І от
те, що ми говоримо, ну вони ж думають якось, що як вони продадуть цю перемогу. А вони думають, що продадуть. Вони в цьому впевнені, що вони продадуть. Ну як? Скажуть, ну Україна ж залишилась незалежною. От аби був Порошенко, то взагалі б ми відступили за Збруча, той за, за Буг і за Віслу. Да? Там, тіпа, от, якби не Зеленський, а він же ж бо не втік, і тому ми вистояли, і тому перемога переможенька, і тому Зеленський, хто там ще, Єрмак і Пес Патрон виграли війну. От, плюс не допускають Залужного, ще раз кажу, там ще щось, і таким чином якби проходять, ще раз виграють. А потім міняють конституцію, і він ще потім після двох президентських термінів може бути ще 22 там умовно терміна як прем'єр. Де вони мріють, що вони зроблять Україну щось типу як Орбановську республіку, да, там, де вони контролюють все інформаційне поле, де фасадна демократія, а всередині насправді демократії нема. От так думає Офіс Президента. І всі їхні припущення і розчети базуються, і ще раз скажу, вони базуються на припущенні, що Зеленський фартовий і їм повезет. І це те, що я кажу, що у нас Путін стратег ніякий, але Зеленський там в одному строю з Путіним в цьому випадку. Він теж ніякий стратег. Вони не розуміють, вони ще не розуміють, що їхній час пішов, що ніхто їм не пробачить перемир'я такою ціною, ціною фактичної втрати території. От, хоча це вони ж будуть казати, що перемога, що зараз саме головне, що вони зупинили Росію, і зараз вони проведуть, ну як не знаю, там це ж був в Швейцарії перший саміт миру, потім в листопаді буде у Єрмака другий, а в березні вони скажуть, а от проведемо третій, і на третьому ми таку формулу миру покажемо, що Путін тут же злякається і виведе. І ми переможемо дипломатичним шляхом. Треба тільки ще раз проголосувати за Зеленського, тому що перемир'я буде як? Так це ж неможливо, пане Вікторе. Перестать стріляти. Там же ж треба буде відмінити військовий стан. Вони підписали меморандум з ЄС про те, що ще після того, як він буде відмінений, 6 місяців тільки після того вибори. Так як вони не встигнуть з таким розкладом. Правильно, так, але ну приблизно, ну от як буде перемир'я? Перемир'я, як може бути перемир'я? Тобто, в першу чергу, дві сторони, наприклад, перестають стріляти. Другий етап – відводять техніку, скажімо, там на 20-30 кілометрів кожній від лінії зіткнення. Да? Там, от, відійшли, другий етап, да? Там ОБСЄ проконтролювало. Там, на третьому етапі, може, зайдуть навіть там якісь блакитні шоломи ООН, там, якісь веселі хлопці з Парагваю там, чи з Бангладешу, там, з той же самий Ботсвани. От, Ботсвана вписалась за нас. От вони там ведуть цих хлопців, потім наступний шлях, наприклад, по мільйону демобілізовуємо, відміняємо військовий стан і проводимо демобілізацію. І ці півроку нам всім шепчуть, що от зараз буде саміт, і ми, не переживайте за Крим, Крим наш, от зараз ми дипломатичним шляхом його відвоюємо. Понятно, що це єресь і панти для приїжджих, але таке будуть втирати. І повірте, багато наївних в це повірять. Зеленський скаже, я закінчив війну, матері, я поверну вам ваших дітей, там, от, у нас втрат там в 3 чи 4 рази менше, ніж у росіян, це перемога, цю перемогу приніс вам я, і мир приніс я, а те, що я буду казати, що це просто ми залишаємо війну у спадок своїм дітям, на це ж зелені скажуть, ну що ти мелиш, яку ти єрість несеш там, який спадок, там вічний мір буде підписаний, вічний. А я їм буду розказувати, що Росія підписала вже десь десяток вічних мір, але потім жодного з них не дотрималась. От, а вони будуть казати, ну це ж раз. Точно ж получиться. Да. От, і знову ж, так воно і буде продаватися. Саме так. І вони, мало того, в Офісі Президента впевнені, що вони це продадуть, що вони це втюхають як велику перемогу людям.
Ну, тоді вона, це, звісно, дуже прекрасна перспектива, але ви праві, да, дійсно. Якщо це просто панти для приїжджих, як ви правильно сказали, тобто, ладно б, ні, я не кажу, що це добре, але добре, якби, ну, не добре, але окей, це було б хоча б логічно, якби дійсно ці люди там що-то знали, як то кажуть, вже там якісь перемовини йшли, але якщо це просто от такий план на авось, ну, чесно кажучи, це виглядає навіть ще більш ідіотськи, ніж те, що Путін 24 лютого дійсно 200-тисячну армію на 9 напрямках пішов наступати на Україну. Я дуже швидко, у нас буквально 2,5 хвилини лишилося, хотів уточнити от весь цей двіж, який зараз по Курській області. Це, грубо кажучи, спроба якось відволікти російські сили від наступу на фронті, ну, бо якось ми знаємо, да, проблеми української армії, і ну, тобто, от ми дійсно пробуємо зараз наступати на територію Росії, да? З військової точки зору це крок, я вважаю, правильний. Єдине, чому саме на Суджу ми пішли, а не вдарили десь з Писарівки на Грайворон. Але окей, там я не лізу туди, я думаю, що там у когось в Генштабі більше інформації стосовно цього. Ну, я вам скажу, що в Сумах сьогодні дуже гаряче. Дуже гаряче. Там оце Хатінь, Юнаковка. Я тільки недавно був в цих громадах на минулому тижні. Mm-hmm. І там була така відносна така тиша, ну, спокійніша. Їх же сильно дуже крили постійно, да. В квітні, в травні, там же ж був треш. А потім якось попустило. А зараз знову почалось каби. Каби як та просто добивають. Да. Тобто, ну, будемо сподіватися, що там же ж в Генштабі щось там же ж думають і щось уявляють. Але в Сумах кажуть, ну, тепер Путін почне мститися. Добре, що не кожен кап долітає до Сум, але ну дуже неспокійно, дуже, скажімо так, голосно. Ну, воно якби логічно, просто головне, що потім, якби щось пішло не так, не вилізла опять Мар'яна Безугла і не розказала, як прокляті генерали значить, не вміють воювати і зливають, ну, да, геніальний задум Верховного Головнокомандувача, розумієте? Бо я вже, вибачте, в мене вже параноя на цю тему одразу. Я да, одразу... Сорі, так, да, прошу. Так, да, Мар'янка – це, звісно, той ще трешт. Ні, так, Мар'янка – це таке, ми ж прекрасно розуміємо, що кожен вихід Мар'янки – це ж не її вихід, це вихід Офісу Президента. Правильно, тому я просто от вже, знаєте, може я повторюсь, на параноїка перетворююся, але я от уже починаю намагатися мислити, як ці люди. І думаю, ага, от, значить, ми почекаємо, що там буде відбуватися, якщо щось буде не так, ну, от тоді чекає розмов про те, що опять проклятий воєнний все обосрали. Так от, давайте ж мирні перемовини, повертаючись до того, чого ми з вами починали. Добре, дякую вам дуже за розмову, дякую за логіку. Мені здається, пан Віктор так досить образно пояснив, що відбувається. Що ж, побачимо, тільки майбутнє покаже, чи він правий. Дякую за те, що дивилися і слухали. Побачимось, почуємось.